До вашої родини від нашої родини працівники Swansea Village Pharmacy бажають всім кріпкого здоров'я, веселих свят та щасливого Нового року. У ці різдвяні пори українська колядка розвеселяє і прославляє. Традиційна коляда завжди є частиною українського вертепу. Тут ангели чудяться, родженого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться. Пастирі клячуть, Бога тілі бачуть. Пропонуємо вам наступний вертеп, який нам передали наші колеги зі Львова. За дослідником польської та української етнографії Еразмом Ізопольським, народження вертепу в Україні відносить до 90-х років 16 століття. У 1666 році братчики Львівської Ставропігії з-поміж різдвяних видатків фіксують і кошти на будування вертепу. До 18 століття вертепна драма відбувалася у двоповерховому ляльковому будиночку. Згодом дійство вийшло за його межі. Довершували з часом і тексти вертепу. Біблійну, або інакше святу частину, доповнила народна сатира. Остання у різних областях і в залежності від таланту самих вертепників виконувалась по-різному. Перший раз вертеп пішов я в 36-му році і ходив весь час, поки не прийшла радянська влада, більшовицька. Тоді мене посадили в тюрму, коли я приїхав, я хотів відновити вертеп в нашому селі. І ми зі всією громадою, одні то, другі то, і ми відновили новий вертеп. Зарубай того малого, що князі пішли до нього, що в яскині народився і на мене напустився. Ой, вигуй, царю, я дитяку солю вдарю. Для завзятих вертепників, окрім забави, різдвяна містерія – ще й спосіб заробити якусь копійчину. Тому потрапити до групи будь-кому непросто. На роль ангела, наприклад, проходить найпорядніший з усього гурту. Впродовж 4 століть дивакуваті персонажі мандрують нашими селами та містечками, сповіщаючи нарік про народження Божого Сина. На Різдво кмітливий жит Мошко і надоїдливе чортеня увійдуть до кожної хатини. З верхнього синю видно спеціально для контакту Едуард Занюк. Від Hyde Park IGA. Cowan IGA. Родина Станько бажає всім своїм покумчам веселих свят та щасливого Нового року.